Академічний камерний хор імені Бортнянського запросив журналістів стати першими глядачами їх нової програми. Аліса в країні чудес. Таку назву отримав театрально-хоровий проект за відомою казкою Льюіса Керрола, ідея якого належить керівнику хору Івану Богданову. В нашому хорі це точно вперше повністю англійський проект. Це вперше проект, в якому задіяні артисти камерного хору як актори. Будуть субтитри, звісно, по двох боках буде і англійський текст, і український текст, для того, щоб якщо людина не знається на англійській мові, щоб вона повністю все розуміла. У виставі звучать пісні акапелла з репертуару легендарного британського вокального ансамблю The King's Singers. Ноти хор отримав безпосередньо з Англії. Аліса якраз оказалась тим матеріалом, способним вот эту замечательную музику найлучшим образом оттінити. Це вже той синтез жанрових мистецтв, який просто зараз на сцені необхідний, і у нашому місті, і ця ніша, вона пустує. Аліса в країні чудес буде цікава як дорослим шанувальникам хорового співу та англійської культури, так і дітям, що вивчають англійську мову. Чекаємо на прем'єру.